до інших тем. Верховна Рада проголосувала за відтермінування до 1 січня 2022 року застосування обов'язкових касових апаратів для фізосіб-підприємців. Рада розглянула і підтримувала доопрацьований податковим комітетом законопроект номер 4439-д про відтермінування обов'язкових касових апаратів. За проголосували 320 депутатів. Зокрема, цим проектом впроваджується перенесення фіскалізації ФОПів 2-ї і 4-ї груп до 1 січня 2022 року, скасування кешбеку, зменшення списку ризикових видів діяльності, прив'язка всіх лімітів доставки мінімальної заробітної плати, в тому числі і ліміту фіскалізації.